70 мільйонів гривень на армію, а на дороги ледь не втричі більше. В Кропивницькому розгорівся будівельний скандал. Влада розпочала капремонт автодороги, що сполучає кілька міських вулиць. Реконструкція, за словами чиновників, назріла, адже дорожнє полотно зіпсоване і потребує оновлення. Ремонтні роботи комунальники проводять спільно коштом держави та громади. Загальний кошторис – 186 мільйонів гривень. Однак деякі містяни категорично проти будівництва. Такі великі грошові витрати під час війни вважають марнотратством і вимагають відтермінувати капремонт. Днями питання фінансування подальшої реконструкції дороги винесли на сесію міської ради, чи погодили депутати виділення коштів під цей проєкт та які ще важливі для міста питання розглянули, знають наші журналісти. У міській раді спекотно. У депутатів сесійний день, тож працюють у поті чола. Гарячих питань у порядку денному не бракує. Серед них фінансові, будівельні, оборонні та ті, що спрямовані на зміцнення міжнародних стосунків. Відтепер у Кропивницького за погодженням депутатів два нових міста-побратими – німецький Крефельд та нідерландське Венло, з якими підписаний тристоронній меморандум. Реалізація цих партнерських відносин буде спрямована на популяризацію економічного, науково-освітнього, культурного, туристичного та спортивного потенціалу нашого міста. Під час війни місто рахує кожну гривню. Відтак грамотно розподілити доступні фінанси, щоб підтримувати життєдіяльність громади – відповідальне депутатське завдання. За поданням фінансового управління, обранці переглянули бюджет. Міська казна залучила додаткові 135 мільйонів гривень. З них 54 – це державні субвенції. По доходам у нас залучається субвенція з державного бюджету на реалізацію проєктів в рамках програми з відновлення України – 45,5 мільйона гривень по управлінню капітального будівництва на капремонт приміщень стоматологічної поліклініки. Субвенція на створення спеціалізованої служби підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. І субвенція на компенсацію на придбання житла пільговим категоріям військовослужбовцям, учасникам АТО. Поки ворог не полишає завойовницьких планів, місто потребує захисту, а українське військо – підтримки, зокрема й грошової. Позаяк кількадесят мільйонів з бюджету громади перерахують на обороноздатність держави. Була знайдена можливість додаткових коштів для формування цієї нової програми підтримки Збройних сил. Загальна сума – 70 мільйонів гривень. Ці гроші буде додаткові фінансові залучення до нашої оборони і скорішої нашої перемоги. Переглянули депутати також міську програму капітального будівництва. Вона буде дофінансована. Загальна сума збільшиться на понад 140 мільйонів гривень. 12,5 мільйонів – це кошти по закладам освіти, спрямовані на розроблення проекту кошторисної документації по укриттям. 25 мільйонів – це кошти, передбачені на капітальний ремонт центру реабілітації для дітей-інвалідів. 54 мільйона гривень – це кошти, які спрямовані на капітальний ремонт двох укриттів по вулиці Героїв України і вулиці Героїв-Рятувальників, а також будівлі Віктора Чмеленка, де розташований центр комплектації. Без додаткових фінансів не залишиться і житлово-комунальне господарство Кропивницького. На цю галузь депутати перенаправили 382 мільйони гривень. Кошти витратять на ремонт автодоріг та прибудинкові території, а також профінансують роботу комунальних служб та підприємств. 20 мільйонів гривень направляється на фінансову підтримку КП «Теплоенергетик» на покриття збитків від операційної діяльності. Один із наймасштабніших проєктів із благоустрою в Кропивницькому цьогоріч – це капітальний ремонт дороги на вулицях Героїв України та Академіка Тамма. Там мають розширити дорожнє полотно, облаштувати тротуари, зупинки, пандуси та встановити автономне вуличне освітлення. Коштуватиме будівництво 186 мільйонів гривень. 60 надасть держава. Решту витрат покриють за рахунок міського бюджету. Проте не всім містянам ця ініціатива до душі. Люди вважають, що проводити капремонти під час воєнного стану не на часі. Своє обурення вони висловили на мітингу біля міської ради та закликали депутатів спрямувати ці кошти на армію, а не закопувати їх у асфальт. Чому це питання не пройшло громадське обговорення? Чому не проведені громадські слухання? Чому не була проведена
архітектурна нарада зі спеціалістами, архітекторами, не прийнято рішення про затвердження бюджету, а роботи вже почалися. Як таке може бути в свідомій громаді? Мені соромно за вас, депутати. Міська влада пояснила, що дорожній відрізок між вулицями Героїв України та Академіка Тамма за роки експлуатації вкрився тріщинами та вибоїнами. Тож не сьогодні-завтра автомагістраль може стати непроїзною. І один лише ямковий ремонт проблему не розв'яже. Після ще одного зимового періоду експлуатації цієї дороги, ми її, на жаль, вже в наступному році чи через рік коштами в розмірі 186 мільйонів не врятуємо і капітально не відремонтуємо. Це будуть ще більші кошти, тому що утвориться ще більші просадки, ще більша колійність. Якісні дороги – це в першу чергу і стабільна економіка в нашому місті, яка дозволяє наповнювати бюджет і підтримувати як і Збройні Сили, так і підтримувати переселенців. Виділення коштів на реконструкцію дороги депутатський корпус всупереч народному невдоволенню все-таки схвалив. Будівельні роботи продовжаться. Загалом же на сесії депутати розглянули близько 30 основних питань порядку денного та ще за півтора десятка земельних. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».